Вітаю вас! 23 грудня 2021 року на своїй щорічній конференції напередодні вторгнення в Україну президент Росії Путін заявив, що Україну створив Володимир Ленін у 1922 році, коли створювався СРСР. Цю фразу вже давно висміяли всі адекватні слухачі і коментатори, вказавши на повну безграмотність Путіна. Цей вислів обріс фотожабами і жартами на кшталт такого. В Росії так поважають Україну, що помістили її творця в мавзолей в центрі Москви. Фотожаби на цю тему годі вже й перерахувати. Я тут навів в ілюстраціях лише деякі з них. Зрозуміло, що ця заява надто неадекватна. Сказати таке щодо України, державність якої нараховує більше тисячі років, може лише повний невіглас або свідомий фальсифікатор. Я схиляюсь до першого, бо, як казав Остап Бендер, його обличчя не було спотворене печаткою інтелекту. Не побачити нічого українського в державі під назвою Русь з центром у Києві чи у державі Данила Галицького, який носив титул король Русі і великий князь Володимирії, міг лише сліпий. Він проігнорував українську державність в часи Великого князівства Литовського, яке очолював великий князь Литовський і Руський, врешті-решт державу Богдана Хмельницького. Як можна було не помітити державу під назвою УНР чи Українська держава? Для мене глибока таємниця. Але мене значно більше цікавить питання. Чому більшовики прямо не приєднали Україну до Росії областями чи губерніями, як це їм дуже хотілося, а змушені були паралельно з УНР створювати альтернативну Україну – радянську, чи, якщо хочете, совітську? Чому восени 1917 року вони починали напад на Україну під лозунгом «Бий хохлів»? Зимою 1918 року у захопленому ними Києві розстрілювали за українське слово чи вишиту сорочку, а на початку 20-х років змушені були розпочати українізацію. Для того, щоб розібратися у цьому питанні, слід звернутися до подій першої, а потім другої російсько-українських воєн у 1917-19 роках. Отже, 7 листопада 1917 року у Петрограді відбувся більшовицький переворот, внаслідок якого Росія поринула у комуністичний морок. Та й біз би з ними, хай би поринали, куди вони хочуть. Але ж вони зразу ж почали ощасливлювати й наш народ, щоб і нас прихватити з собою. Демократичному уряду України потрібно було якось відмежуватися від цих розбійників. І 20 листопада 1917 року Українська Центральна Рада прийняла третій універсал, у якому Україна була проголошена Українською Народною Республікою, яка втім лишалася автономною частиною Російської Республіки. Рішення абсолютно грамотне і продумане. Цим самим УЦР виразно заявила, що Україна не визнає більшовицької ради народних комісарів, вважає більшовицький переворот незаконним і визнає лише законну Російську Республіку. Але оскільки ця законна Російська Республіка була більшовиками зруйнована і не існувала, універсал означав те, що фактично була проголошена незалежність України, але без зайвого в тих умовах ажіотажу. Втім, російські більшовики не були б росіянами, якби зразу ж не розпочали підготовку до захоплення України. Але як? Росія з тих часів майже не змінилася, і тому всі ми, які є свідками агресії сучасної Росії, можемо абсолютно безпомилково назвати всі етапи агресії тодішньої більшовицької Росії, навіть не заглядаючи в історичні документи. З чого ж вони почали? Ну, звичайно ж, зі спроби захопити Україну зсередини, привівши до влади в Києві колаборантів.
українські комуністи, значна частина яких були прямими російськими агентами, ініціювали скликання 17 грудня 1917 року Всеукраїнського з'їзду рад робітничих, селянських і солдатських депутатів, який повинен був передати владу більшовикам в Україні, так само як Всеросійський з'їзд рад формально проголосив владу більшовиків в Росії. З'їзд продовжувався в Києві 3 дні, і план більшовиків з тріском провалився. Переважаюча більшість делегатів підтримала Центральну Раду. Що ж далі? Здогадайтеся з одного разу. Так, звичайно, створення ДНР і ЛНР. Лише тоді вони називалися по-іншому. Але для цього потрібно було захопити хоч невеличкий шматок України. Російська Червона гвардія розпочала наступ на Харків, проголосивши, що це наступ не проти України, а проводиться проти військ донського атамана Каледіна, який виступив проти більшовиків. 23 грудня 1917 року більшовики захопили більшу частину Харкова, і сюди перебралися делегати-більшовики з Києва. До них приєдналися представники Донецько-Криворізького регіону. І 24-25 грудня у Харкові вони продовжили в лапках роботу Всеукраїнського з'їзду Рад. 25 грудня була проголошена Українська Народна Республіка Рад з центром у Харкові. Український гарнізон у Харкові продовжував спротив, але головне було зроблено. Віднині між собою воювали 2 українських народних республіки. Одна з центром у Києві, друга з центром у Харкові. Тобто російські більшовики створили альтернативне реально існуючій Українській Народній Республіці квазідержавне маріонеткове утворення, повністю від них залежне. Це дало їм змогу формально лишатися осторонь війни, представивши її як війну громадянську. Завдяки цим вивертам, аж до цього часу в російській історіографії, події в Україні у цей період трактуються як громадянська війна, а термін «українсько-російська війна» відсутній. Я думаю, що слухаючи ці слова, вам мимоволі згадуються події 2014 року. Занадто вони схожі. І у 1917-му, і у 2014-му роках Росія створювала маріонеткові республіки, і хоча термін «гібридна війна» в Росії видумали зовсім недавно, але це стара російська тактика, якою вони користувалися з давніх давен. Отже, 30 грудня Харківська Українська Народна Республіка оголосила війну справжній УНР і одночасно звернулася за допомогою до Петроградської ради народних комісарів. Таким чином, у грудні 1917 року розпочалося широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну. Я не буду переказувати перипетії першої російсько-української війни. Про це у мене є окремий ролик, посилку на який я дав в кінцевих заставках. Зверну увагу лише на те, як вели себе агресори під час вторгнення. Масові репресії, які вони проводили, стосувалися не лише реальних ворогів більшовиків, а й українців як таких. Ворогами були українці, українська мова і українська державність. В армії вторгнення, робітничих загонах з Донбасу і Катеринослава панували антиукраїнські настрої. Очевидці бачили, як під час вторгнення до Харкова роз'їжджав броньовик з написом «Бий хохлів», а під час облоги Києва більшовики знищили безцінні культурні, мистецькі, архітектурні та інші надбання, ведучи по них прицільний артилерійський вогонь. Серед цілей – Софійський собор, Києво-Печерська лавра, Кирилівська церква тощо. А вже після захоплення Києва більшовицьке військо Михайла Муравйова влаштувало в Києві криваву різанину, вбивши за неповний тиждень 5 тисяч киян. Деяких вбивали лише за те, що вони спілкувалися українською мовою. Далі більшовицькі війська захопили значну частину території України.
Уряд УНР евакуювався на Волинь. Уряд Харківської УНР переселився в Київ. Однак владу він здійснював лише в 5 губерніях з 9. На інших українських землях були створені Донецько-Криворізька республіка і Одеська республіка у складі Росії. Тобто у 1917 році більшовики не зупинилися перед тим, щоб розчленувати територію своєї ж маріонетки – Совєтської України, і не вбачали у цьому для себе ніяких небезпек. Перебіг першої російсько-української війни суттєво змінився після того, як УНР підписала 9 лютого 1918 року Берестейський мирний договір з центральними державами. Головним у цьому договорі було те, що Австро-Угорщина і Німеччина зобов'язалися допомогти відновити територіальну цілісність УНР, а вона, в свою чергу, зобов'язалася підписати торговельний договір про постачання сільськогосподарської продукції. Завдяки підписанню мирного договору 18 лютого почався наступ німецько-австрійсько-українських військ на більшовиків. 2 березня 1918 року до Києва увійшли підрозділи УНР, за ними німці. За декілька місяців вся територія УНР була очищена від більшовиків. 12 червня 1918 року був підписаний договір між РСФРР і Українською державою. Відповідно до цього договору військові дії припинялися, між державами встановлювалася нейтральна зона, яка мала розмежувати сторони до офіційного встановлення державних кордонів. Перша російсько-українська війна завершилась. Але, як ви розумієте, більшовицька Росія не збиралася припиняти спроб підкорення України. Однак свої помилки, зроблені під час першої війни, вони ґрунтовно проаналізували і зробили необхідні висновки. Перші кроки були здійснені ще в ході першої російсько-української війни. У березні 1917 року в Катеринославі на 2-му Всеукраїнському з'їзді Рад була проголошена повна незалежність Української Народної Республіки Рад, створено новий уряд і покладений початок створенню окремої робітничо-селянської армії України. Тепер українці у питанні, за кого воювати, були поставлені не перед вибором за Україну чи за Росію, а перед іншим, яку з двох незалежних Україн краще захищати. Зайвим буде нагадувати, що більшовицькій Україні незалежністю й не пахло, але це сторонньому спостерігачу було не дуже й помітно. Слушного випадку чекати довелося недовго. 11 листопада 1918 року Німеччина капітулювала у Першій світовій війні. Німецькі солдати почали повертатися на батьківщину, а Україна втратила свого єдиного союзника. Як ви знаєте, 14 листопада була створена директорія УНР на чолі з Володимиром Винниченком і Симоном Петлюрою, яка розпочала повстання проти гетьмана Скоропадського. Директорію підтримали численні селянські повстанські загони, і режим гетьмана був повалений. Російські більшовики в цей час не дрімали. Поки дві українських армії воювали між собою, більшовики завершили всю підготовку до вторгнення. Важливо було довести, що це не Росія нападає на Україну, а незалежна радянська Україна звільнює свою територію. 28 листопада 1918 року у місті Курськ був створений тимчасовий робітничо-селянський уряд України. Збройні формування, підпорядковані цьому уряду, розпочали вторгнення в Україну. Розпочалася Друга російсько-українська війна. 3 січня 1919 року більшовики взяли Харків, і 6 січня тимчасовий уряд України, вже перебуваючи в Харкові, затвердив нову назву держави – Українська Соціалістична Радянська Республіка. 10 березня 1919 року
на третьому Всеукраїнському з'їзді Рад була затверджена конституція цієї квазідержави. Зрозуміло, за цією конституцією УСРР була повністю незалежною, з власною армією, власним виконавчим комітетом Рад, ВУЦВК, власною правлячою партією КПБУ. Маневр росіян вдався. Після початку вторгнення росіян в Україну уряд УНР надіслав ноту протесту більшовицькому уряду в Москві. Однак у відповідь на цю ноту народний комісар закордонних справ Росії Георгій Чечерін відповів, що військ Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки на території України немає, а війну проти УНР веде цілком незалежний український радянський уряд. Зрозуміло, що цього разу напруження українофобії було значно притишене. На низовому рівні, зрозуміло, без конфліктів не обходилося. Занадто вже пересічні російські солдати не терпіли хохлів. Але наверх це не проривалося. Значна частина повстанців проти гетьмана поповнила армію більшовиків. Чому би і ні? Більшовики не збиралися відбирати землю, як гетьман. І до того ж, ніби не думали приєднувати Україну до Росії. Коли більшовики захоплювали Київ, першими до столиці увійшли бійці 1-ї української радянської дивізії, що складалася з Богунського і Таращанського полків, які були сформовані з повстанців проти гетьмана. Першим комендантом Києва став командир цієї дивізії Микола Щорс. Взагалі, якщо подивитись біографії видатних повстанських отаманів цієї війни, майже в кожного з подивом знаходимо таку еволюцію. Початок кар'єри. Очолив повстання проти гетьмана. Далі. Служив у лавах армії УНР. Перехід до більшовиків. І на завершення – повстання проти більшовиків, коли виявлялася антинародна їх політика. Іноді варіант – повстання проти гетьмана, перехід до більшовиків, повстання проти них. Ось отаман Григорьєв. Керівник повстанського загону, далі полковник армії УНР, потім перейшов на бік більшовиків і взяв для них Одесу з травня 1919 року повстання проти більшовиків. Те ж саме атамани Зелений, Ангел і безліч інших. Керівник найбільшої повстанської армії Нестор Махно, повстання проти гетьмана, перехід на бік більшовиків, повстання проти них. Не можна не прийти до висновку, що своїми квазідержавними утвореннями більшовикам дійсно вдалося замакітрити голову українцям і в першу чергу українському селянству. Що ж далі? Здавалося, більшовики захопили владу, пора б уже скрутити українців у баранячий ріг, щоб забули про свою Україну. Але події 1919 року показали, що робити це зарано. У травні 1919 року в Україну вдерлися вороги більшовиків – білогвардійці, яких очолював генерал Антон Денікін. Денікінці воювали як проти більшовиків, так і проти українців, бо з позицій імперського шовінізму не лише не визнавали прагнень українців до незалежності, а й заперечували саме існування українського народу. На окупованих територіях вони закривали українські газети і журнали, в державних школах вели навчання лише російською, переслідували за будь-який прояв українства. Результат – всю Україну охопила хвиля повстань проти білогвардійців. Я знаю лише одного ватажка повстанців, який у своїй боротьбі з більшовиками співпрацював з білогвардійцями. Можливо, їх було більше, але не набагато. Хто боровся з білогвардійцями в координації з армією УНР, хто з більшовиками, хто сам по собі. Стало ясно, що відверто шовіністична великодержавна російська політика безперспективна. Тому більшовики пішли далі і на початку 20-х років розпочали політику українізації з метою залучити на свій бік якомога більше українців. Відверто русифікаторську політику більшовики розпочали вже наприкінці 20-х років.
коли відчули себе достатньо сильними. Отже, висновок. Не чіпати українську державність, хоч і у такому усіченому квазидержавному вигляді російських більшовиків змусила сила духу українського народу, їхній спротив проти загарбників. Вони зрозуміли, що голою силою з українцями їм не справитись. Потрібні демагогічні, популістські рішення. Але головна мета – позбавлення українців державності і знищення українців як народу шляхом русифікації – лишилася, лише тимчасово була відкладена. Українцям не варто розраховувати, що з тих часів вони змінилися. Так само, як у 20-х роках, як тільки більшовики набралися сили, вони зразу ж відмовилися від українізації і відновили русифікацію. Так само і тепер вони швидко відмовляться від будь-яких домовленостей, до яких нас постійно підштовхують, як тільки відчують свою силу. Що ж, я впевнений, що ЗСУ, весь наш народ, назавжди відучать росіян лізти до нас, нав'язуючи нам свій спосіб життя. У мене все. Слава Україні!